облегшили, що деякі політики і народні депутати, не будемо називати їх сьогодні імен, ви їх знаєте, вони собі шукають дешевий політичний імідж. Ми знаємо проблеми Тернополя, які були в минулих роках, що приходилось деяким мерам Тернополя, тому що заставному, приїжджати до Мельника, мера в Хмельницький, щоб прийняв мусор на свалку. І по інших районних центрах прийшлося їздити далі. Ми знаємо, і телебачення центральні канали показували, в якому стані було наше місто. Ми не маємо права та нічого цього допускати. Я завжди говорив, що проблема переробки сміття вирішиться тільки тоді, коли три голови, голова обласної державної адміністрації, це я, голова обласної ради і голова міста перестануть перетягувати канат, хто з чого, що більше буде мати який зиск. Треба думати знову ж таки за людей, за місто, за область, за державу. Якщо ми знаємо, що якась лінія закуплена була, мені розказують, заходять за 2 мільйони, коли була закуплена, і де ця лінія, чого вона не працює. Зрештою, можу сказати, я був в багатьох країнах світу, де в центрі міста сміттєзавод, і ні запаху, і чистий воздух, і так далі. Ми маємо впроваджувати нову сучасну технологію. І ми це зробимо.